Вітаю, це західне новини. Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми поговоримо про те, як Ірина Фаріон здала українського студента в Криму прямо в лапи ФСБ. Ще не встигли влягтися емоції після того, як Ірина Фаріон відмовилася визнати українцями наших російськомовних військових, як горизвісна орлиця із розгону влетіла у стовп нового скандалу. Найгірше, що цього разу від вчинків і заяв публічної націоналістки зі Львова постраждав юнак із Керчі із проукраїнськими поглядами. Ірина Фаріон фактично здала цього хлопця кримському ФСБ. Як виникла така ситуація? Фактично, вона стала продовженням вульгарної і шкідливої заяви Ірини Фаріон про наших російськомовних військових, яка прозвучала в ефірі ведучої Яніни Соколової. На мою думку, Соколова навмисно спровокувала скандал, адже передбачити відповідь Свободівки було нескладно. Фактично, ведуча зіштовхнула Фаріон із військовими Азову. Одіозна політикиня, не добираючи слів, заявила, що не вважає російськомовних захисників України. Інцями і патріотами ще назвала їх збродом. Далі Фаріон отримала хвилю негативних реакцій від суспільства і наших військових. Зокрема, екс-командир Полку Азов, майор ЗСУ і заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін у відповідь на її слова наголосив, що Фаріон ніхто не давав права відкривати рота у бік бійців Азову чи будь-якого іншого підрозділу української армії. Фаріон у свою чергу перейшла на істерику, на образи в бік опонентів, і, мабуть, для самоутвердження вона днями поширювала у своєму телеграм-каналі коментарі, і листи прихильників. Серед цих листів був і лист студента української філології з Криму Максима Глебова. Хлопець написав, що чекає збройні сили України у рідній Керчі, і також зізнався, що не хоче чути від українських воїнів мову окупації. Тому дякує Ірині Фаріон за її позицію. Фаріон же опублікувала лист Максима Глебова, не приховавши його особисті дані. Отож, ФСБшникам було дуже легко знайти студента української філології Максима Глебова із Керчі. Так, в окупованому Криму, зокрема в інституті філології імені Вернацького і так званій Таврійській академії, все ще зберігаються кафедри із спеціальності із вивчення української мови і літератури. Виявилося, що для багатьох українців це неймовірне відкриття. Звісно, що викладання там відбувається під тотальним тиском. Тиском цензури окупанта. Російські пропагандисти вже подякували Фаріон і за допомогу, і за співпрацю. Хоча в коментарях під дописом Фаріон підписники просили її приховати ім'я хлопця або ж взагалі видалити допис, але авторка відмовилася. На заклики користувачів Фаріон відповіла у своєму стилі різко і агресивно. Не давайте порад, коли вас не просять. У мене прикрите прізвище, ви чого своє сховали? Заблокувати. Згодом ФСБ опублікувала відео із затриманим студентом із Керчі. Ірина Фаріон на його затримання ніяк не відреагувала. Водночас на її каналі таки зник допис із листом студента. На відео приголомшений Максим Глєбов вимушено просить вибачення на камеру. Я написав Ірині Фаріон личне повідомлення на почту, де подіржала її в скандалі і заявила те, що не буду розуміти, як люди будуть визначати Украинского военного по тому, как он будет говорить на русском языке, так как Діж тобон говорю на українським язики на цю ситуацію. Вже відреагував уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він звернувся до правоохоронних органів, щоб ті перевірили дії Ірини Фаріон. Злочином дії Фаріон назвала і постійна представниця президента України у Криму Таміла Ташова. Вона пообіцяла притягнути Фаріон до відповідальності. Схоже, що орлиця таки доліталася, і залишається відповісти на запитання, чи свідомо Ірина Фаріон. Всі ці роки працювала на розкол України і допомагала ворогові. Видивилися західне новини до наступних зустрічей.